Знову скандал в кіно. Українські кінематографісти стали на захист генерального продюсера Одеського кінофестивалю Юлії Сінкевич. Більше 300 осіб, серед яких і режисери Ахтем Сеїтаблаєв, і Михайло Іллєнко, акторка Ірма Вітовська, прийшли на пікетування. Вони вимагали скасувати результати конкурсу на посаду голови Державної агенції з питань кіно. Нагадаємо, на фінальній співбесіді комісія низько оцінила професіоналізм Юлії, чим обурила сотні українських кіношників. Адже жінка вважається одним із найфаховіших менеджерів країни. Хочемо знати, чому так сталося, що людина, яка подолала конкурс, чесно, конкурентні, пройшла всі етапи, раптом на останній. І ми хочемо з'ясувати для себе, чи це є момент політичної корупції, чи це справді некомпетентність комісії. Ставити людині бал там 0,5, яка є однією з тих людей, яка підняла на новий щабель і Одеський кінофестиваль, да, і представництво українського кіно, і за кордоном в тому числі, м'яко кажучи, це трохи дивно. На зустрічі із ініціативною групою чиновники зізналися. Конкурс недосконалий і обіцяли розібратися в ситуації. А тим часом офіційного листа на захист Сінкевич уже підписало більше 2000 колег. А сама Юлія пообіцяла журналістам. Звертатиметься до Кабінету міністрів України і за потреби до суду. Чим закінчиться цей скандал, побачимо найближчим часом.